Вітаю у студії Марія Котенко. Ви дивитесь новини «Файного ранку». Усього в 4 ОТГ проголосували 8586 виборців. Це 57,7% від загальної кількості виборців. 14 882. Про це Суспільному повідомили голови виборчих комісій. Станом на 20-ту годину результати голосування такі. Великобірківська об'єднана територіальна громада проголосувала там 1928 осіб. Це більше 51% від загальної кількості виборців. Млиновецька – 1796 осіб. Це близько 62%. Нараївська – 3108 осіб. Це 56%. У Вікнянській проголосували 1754 виборці. Це 62% від їхньої загальної кількості. У Великих Бірках Тернопільського району обирали селищного голову та депутатів до селищної ради. Станом на 17-ту годину проголосували 1063 особи. Це 45% від загальної кількості виборців. Суттєвих порушень, за словами голови громадської організації «Центр суспільних досліджень Поліс» Ігоря Процика, під час виборців у Великих Бірках не зафіксовано. Це одна з трьох виборчих дільниць у селі Великі Бірки Тернопільського району. Вона розташована у приміщенні школи-гімназії. За словами голови виборчої комісії Лілії Миколаїшин, тут зареєстровано найбільше виборців. По списку виборців уточнено, у нас 1491 виборець. У нас є 4 стаціонарних скриньки голосуючих виборців, ті, що голосують за місцем перебування, 33 виборці і одна переносна скринька. Станом на 11-ту годину явка була 213 виборців. Порушень немає, все добре в нас. Обираючи своїх кандидатів, жителі Великих Бірок розповідають, які проблеми, на їхню думку, потрібно вирішити. Щоб дороги поробили, то основне питання, бо центральну дорогу ніби зробили, а второстепенну дороги треба зробити. Потім цвинтар закінчити, бо там на цвинтарі вже нема місця, треба загородити його, освятити, щоб розбудовувалося, щоб була якась громада більше, щоб інші села до нас приєднали, тому що село велике, малі села і то мають якусь громаду, менше від Бірок, а то велике село, нема громади, то теж не порядок. Так як я є працівник школи, то я б хотіла, щоб і звертали увагу на нас, на освіту, щоб допомогли нам влаштувати нашу школу краще, влаштувати її благоустрій. Вже ми розпочали роботу в спортивному залі, хотілося зробити і кращу їдальню, хотілося влаштувати і той корпус номер 2. Там, звичайно, це є старий корпус, але він є також досить перспективний, бо я думаю, все-таки, що наше село буде зростати. Надіємось на кандидата, що він спочатку знайде підхід до людей, до громади. А потім почне з благоустрою, потім почне з що в ході благоустрою. Ми всі розуміємо, дороги – це є в свою міру дитячий садок. Це болюче питання для нас. Та як я працюю в будинку школяра, це будинок школяра, якому треба зробити обов'язково покрівлю поміняти. А це виборча дільниця, яка знаходиться у приміщенні Великобірківського будинку культури. Заступник голови дільничної виборчої комісії Ольга Дерлиця розповідає. Без проблем відкрилася дільниця 8.00 і зразу перша хвилина були зразу голосуючі. На даний момент на 12.35 проголосували 257 виборців. На цій виборчій дільниці зареєстровано 1105 виборців. Ми запитали у людей, які надії покладають на своїх кандидатів. Надії на зміни, на краще на зміни. Ну, проблеми в нас, в принципі, такі, як всюди. Напевне, це дороги, якісь комунікації. Водовідведення, наприклад, дуже гостра проблема, тому що руйнуються дороги таким чином. Комунікації ще мається на увазі труби, старі в нас труби, трубопрокладення. Ну, це проблема, в принципі, кошторисна, але надіємося на їх вирішення. Немає зупинки громадського транспорту тут біля клубу, тому що люди йдуть на Шевченка вулицю, на Дичківську, і треба їм іти до гори, а тоді вертатися
сюди на низ. Якщо він стає там за мостом, то дуже далеко людям іти сюди. За тим, щоб вибори відбувалися без порушень, слідкує представник райвідділу поліції Володимир Василик. Дільниця відкрилась вчасно, голосування проводиться, відбуваються вибори без порушень громадського порядку. На даний момент все добре. Не зафіксував порушень і спостерігач одного з кандидатів на посаду селищного голови Леонід Бутковський. Приходили люди, які не мали паспорти, але комісія завертала назад. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. У мене все. Наступний випуск новин дивіться о 8-й годині.